Привіт, друже, на зв'язку з Клавроманію, спікер, підприємець, комунікатор. Чому в інших людей все виходить так легко, гладко, в них немає жодних таких перешкод, які стоять перед нами, перед нашими кроками, діями, немає значення, в якому напрямку дієш. Чому це так? Чому в інших справді так все ідеалізовано і класно? А знаєш чому? Тому що ми бачимо лише картину зверху. Тобто в мене є техніка, називається КІ – кухня ідей. Є кухня, де робляться ідеї. Повір, друже, там все кипить, парує, там йдуть роздуми, там йдуть помилки, там все йде по рецептах, інколи це не спрацьовує, і дуже часто це не спрацьовує. Це відбувається на кухні, ти просто цього не бачиш, тому що ти не спілкуєшся з цією людиною. Повір мені, що якщо ти заходиш в ресторан до цієї людини, тобто купуєш її продукт, ти бачиш вже все готово, обладнане, сервізоване, і ти приходиш і кажеш, вау, блін, я так круто, блін, а це так вроді просто і круто, і як він це зробив, а мене тут нічого не вдається, я пробую це, і це, вже стільки варіантів попробував, і вона тільки відштовхує. Тобто відштовхує та ідеалізація від твоєї цілі, тому що ти дивишся, блін, в інших так легко, а може справді це не моє. І ти починаєш своїм мозком аналізувати, перекопувати це все. А це найгірше, що ти можеш зараз робити, тому що в будь-якій ситуації, якщо тобі зараз важко, ти зараз хочеш робити крок, і ти не знаєш, варто чи ні, то зроби цей крок, зроби ще один, заплануй ще декілька, викинь важливість всіх кроків, просто їх здійснюй крок за кроком. І якщо ти будеш мати цей список, маєш список, ти будеш йти по ньому легко, тому що ти будеш знати, якщо цей не спрацює крок, то інший зато спрацює, можливо спрацює, відсоток якийсь є. І таким чином ти будеш мати запас. Тобто, коли ти катаєшся на американських горках, уяви собі, якщо би ти мав тільки один раз, один шанс проїхатись і триматись власними руками. Без цього паску безпеки, так, як його називають. Уяви собі, ти або впав, або не впав. А тут тобі дається пасок безпеки, тобто наступні варіанти. Ти маєш зразу вибір. І до мене раз на тренінгу підходить дівчинка, каже, Ростислава, як? Як? Навіщо мені оцей пасок? Як він мені допоможе? А те, що всі завдання, які будете робити крок за кроком, ви будете знати, ну, вийде, супер, не вийде, в мене є запасний крок, який мене буде рухати. Це виходить те, що ти будеш почувати себе більш безпечніше, більш вільніше на цьому світі. І всі твої дії будуть не ідеалізовані, а просто будуть діями, які ти будеш робити кожного дня. І пам'ятай, що коли в когось там дуже все круто виглядає, це ідеалізація, яку ти собі вбиваєш в голову. Згадай, що в них є кухня ідеї, кухня помилок, і коли ти їх запитаєш, друже, а як ти добився таких результатів? Він каже, я ще їх не добився до кінця, я тільки зараз це роблю. Ти кажеш, ну як, я вже ж бачу їх. Він сам постійно вдосконалюється. Просто роби так, як він, вдосконалюйся. Заходь на свою кухню і починай куховарити реалізацію своїх ідей. З тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. На зв'язку. Па-па.